Олега. Yeah, that's Oleg. Yeah. Олега не буде сьогодні і завтра. Ну, можливо, там буде підключатись. So, uh, hello to Oleg as he watches this on the weekend. Олег, якщо ти будеш дивитися це на вихідних, то ми тобі передаємо вітання. Yeah, hopefully he's doing that. He's supposed to. So we'll trust him. У Ну, мене ми сподіваємося, запитання. що ти будеш дивитися, ми тобі Так, завіряємо. привіт, привіт, Олег. Да, Олег, привіт і запитання. У нас завершення цього курсу, ну, ще буде тиждень, чи вже в п'ятницю все? Ні, на наступному тижні. Ми сьогодні, завтра, і плюс вівторок, середа, можливо, четвер. Ну, будемо дивитися, як. Тобто ви такі Чи середа, четвер, виборливі, п'ятниця. вибірні дні такі на наступному Ні, тижні, ну бо так? там же ж Різдво. So, okay, Artur is asking about the schedule. So we will start it today and tomorrow, and then Tuesday, Wednesday. Tuesday, Wednesday, Thursday, probably, and then maybe Friday if we need it. But Мгм. it's not. Наступний I don't. тиждень, тоді вівторок, середа, четвер. Можливо, якщо треба буде, то п'ятниця. Якщо ні, то ні. Мгм. I don't think we're going to need Friday. Things are going pretty Я не well. думаю, що нам п'ятниця знадобиться. Ми ніби достатньо добре рухаємося. But I have tried to be a prophet and predict the future in the past and been very unsuccessful. So Я намагався бути таким, знаєте, пророком, передбачити майбутнє, але мені не дуже вдавалося. so Роботу оцю здати в четвер, ну, тобто в останній день потрібно здати, чи як? So the 5-page term paper is due on Thursday. On Thursday then, right? yes, but we're going to be working. We're going to make pauses and work on that today, tomorrow, maybe Monday, Ну, and ми Tuesday. будемо робити невеликі перерви, в процесі, і будемо працювати над самими роботами і під час занять. Там сьогодні, завтра, там у вівторок. So, what other questions do you have right now? And Можливо, у Not- вас є якісь ще запитання? Ну, just general questions that як you might have. взагалі, в цілому, да, не обов'язково по курсу, можливо, в цілому щось. Є по цій роботі. Нам її треба здати в останній день, щоб він її в той день якби переглянув, чи просто як по закінченні курсу? Якщо просто по Мгм. закінченні курсу, то пропоную до 31 грудня. Хорошо, я спитаю. Okay, so the question is, do you need to see it, the term paper, before this class is over, or is it we just have to turn it in like before the 31st of December or whatever? Well, that one I'd like to see because it's Мені б хотілося б її побачити. I'm not sure this is to help determine how well things are going with the class in general. Це для того, щоб я зміг оцінити, наскільки добре йде процес, навчальний процес в класі. And actually, as I think about it, I may want you to try and turn it in Wednesday if possible. Я взагалі хотів би, якщо можливо, щоб в середу ви її здали. Because we have two major elements we're trying to work on in this class. Бо є два основних елементи, над якими ми намагаємося працювати на цьому курсі. One is, a well-defined topic and then researching the topic. Один елемент – це правильно сформована тема і дослідження по цій темі. And the second part І involves друга частина the actual writing of the paper, – безпосередньо написання письмової роботи. which is going to involve І це включатиме в себе the logical order of the paper, логічний порядок роботи,
The grammar of the paper, Граматика цієї письмової роботи. the readability of the paper. Читабельність цієї роботи. You know, does it have a natural flow to it, or is it? Чи вона Огонь. якби розвивається таким природнім, ну, гармонійним шляхом, коли Do читаєш? you understand if I say jerky and when you're reading it, it's kind of like you're you- Чи можливо вона, знаєте, така рвана, да? От ніби як їдеш, машина дергається, да, там несправна. Ну, тобто вона плавно розвивається, сюжет, коли ти читаєш цієї роботу. Чи вона якась рвана, дергана? So you know, the more the better it can be written, not just from the research standpoint, but also its readability is the word I'll use. The better the writing is. І чим краща написана робота, ну, чи, скажімо так, чим краща у неї читабельність у цієї роботи, тим в цілому вона краща. And so, you know, we want you to develop that writing skill as much as possible. Ми хочемо, щоб у вас здібність писати була якомога краще розвинута. As I've said before, Як я раніше вже казав, writing can be a very effective means of teaching. письмо може бути дуже ефективним способом навчати інших. And one of the challenges Bear Valley faces is finding enough written material for some of the topics we study. Один із викликів, з яким стикається Бервелі, це, власне, пошук писемних джерел інформації для того, щоб їх можна було використовувати для дослідження. So for me, and I think Bear Як для Valley, мене, я думаю, також в цілому і для Бервелі, it's hope that one day in the future є надія, you що в men якийсь can день, do some writing that will benefit що the ви church зможете писати, і school. що це принесе користь і церкві, і навчальному закладу нашому, now and in the future. і зараз, і також на майбутнє. You don't have to. That's not a requirement, obviously. And Ну, звісно, очевидно, це не є вимогою, якби, щоб ви писали. but even if you write just general communication between other brethren, other places, it's the ability to Але write навіть well is beneficial. Якщо ви комунікуєте з іншими церквами, з братами з інших церков, якщо ви пишете статті такі от для них, внутрішні, да, типу для внутрішнього споживання, все одно здібність писати дуже важлива в цій комунікації. So have you ever read something and then you stop and look at it again and think, what does that mean? Вам доводилося коли-небудь читати якийсь текст, читаєш, а потім так відкладаєш і думаєш, стоп, що це все означає? And, you know, I've occasionally written it myself and reread it and thought, what does that mean? So Я час від часу сам навіть таке щось понаписую, а потім сяду, прочитаю, думаю, чекай, що це означає взагалі? So, you know, if we can't communicate well in Якщо ми не writing, можемо добре комунікувати через письмо, it can carry some negative effects. то це може також за собою потягнути деякі негативні наслідки. So what questions? Any questions about all that? Є у вас запитання якісь по цьому? Okay, I have a question. Тоді у мене є запитання. How are you coming on your research for the baptism topic you've chosen? Як у вас проходить процес дослідження для написання вашої роботи по хрещенню?
Too bad we don't see their faces. У мене Дуже погано, що ми не бачимо Кругловато. ваших облич. Ми не бачимо ваших облич, виразів облич ваших. It's kind of, Artur says slow. Slow. Or, you Okay. Я Uh, придбав ну, 3 книги на рахунок там теми, яку purchased я обрав. 3 books on the topic that I chose. okay. Was Ale- he able to have them in front of him, or is he waiting on them to be shipped? Oh, he's having those. He just waved them. Oh, okay. Okay. Вони вже в тебе на руках, да, ці книги? How Ну, about та, how about ось. everybody else? Do you have enough material that you can? А всі інші, як ви? У вас є достатньо матеріалу на цю тему? Ви скажіть, потім я скажу. Материала, я бы сказал, Вот вот только еще не. я еще не начал писать, Что, потому что, что Назар? я хочу сейчас, я с темами, просматриваю примерно, чтобы вместить, и чтобы не было такого, что была вода, в общем, я уже вот буквально завтра уже точно начну по теме, я еще определяю. Ну, я почав писати, Так что Artur had started to write. Nazar is in the Але- process. He's still looking at the topics and considering, the amount of information available on the topics that he's considering. Okay. Well, але Добре. важкувато все ж таки вибрати от таку тему, Artur щоб... says that it's hard to actually come up with the проблема, actual моя topic or проблема, narrowing it down. моя проблема Right, полягає в right. тому, що я не можу саме таку вузький напрямок I обрати. have a hard time refining it, narrowing it down. right. So what is this topic at the moment? До якої теми ти схиляєшся зараз? Хрещення Святим Духом, це те, що я The ще baptism of the напередодні Holy Spirit. говорив. I mentioned it before. I know. I just want to make sure I remember it correctly. Ну, я просто не був впевнений, що я правильно запам'ятав. So he wants to refine it. What is the Mhm. main thing that you would like to deal with? Який основний аспект, да, ти хотів би в цьому розглянути? Сам процес там, або хто хрестить Духом Just Святим, the process, або, maybe the process, like who is baptizing with the Holy Spirit? або чому мало Or говорять why- про хрещення Духом Or Святим. why the baptism of the Holy Spirit is omitted? От, але все рівно мені здається, що це доволі But поверхневі still, теми. I think these are very on surface, like not very deep, very narrow, very shallow Що на topics. 5 сторінок там... They're not necessarily shallow. You could write a lot on those topics. Насправді можна дуже багато написати про ці теми. По цих темах. You could focus it on Ти міг би зосередитися. you could pose this question. Диви, як можна було поставити запитання? And again, this is just me thinking out loud at the moment Я without просто- having thought a lot about it. But Вголос, да, я говорю, якби це не обов'язково, там потрібно там на це зважати. Да? you could pose the question: роздумую. Можна було is, поставити питання, чи does the promise of the of baptism in Чи the Holy обітниця Spirit? хрещення No, Духом Святим? Ні, чекай. I'm sorry, that's not the right way to put it either. Ні, це теж буде неправильне формулювання буде. Is baptism in the Holy Spirit necessary for salvation? Чи хрещення Духом Святим необхідне для спасіння? Or you could even add, is it necessary for salvation in the 21st century? Або навіть можна було б додати, чи потрібне це хрещення Духом Святим для спасіння в 21 столітті? Мгм. Я ще думав, що таке взагалі хрещення Святим Духом. Можливо, він мене поправить, що це внутрішня духовність людини.
One thing that I was considering, if the baptism of the Holy Spirit is внутрішня, що ти маєш на увазі? Внутрішнє що? Духовність людини, те, що Is it вона like the виливає. inner spirituality of a person? Does it have to do with that? Ну, я читав Євангеліє від Івана, 7 розділ, 37 по I read- 39 вірші. John 7, 30, 37, 39. Там пов'язано зі святом кущів, про That що has to do with, that deals with the Feast of Tabernacles. там Oh, where he написано talks там, about та, I'm sorry, I'm just trying to think about what you're. Yeah, if anyone thirsts, let him come to me and drink. You believe me. Да, це якщо хто з вас прагне, то прийдіть до мене і нап'єтеся, да? там зв'язок, оце віруючий, It's like Дух connection Святий, там, де ріки живої the потечуть Holy із Spirit. утроби The Його. rivers of the living water will come out of his Right, body. right, yeah, yeah. А And you, потім я беру Дії, перший розділ, якось намагаюсь And then з'єднати Acts 1, там 4 по 8 вірші, там, де духовна Verses сила, through таке враження, 8, що в the самій spiritual людині power. оце. It seems like it's, within a person, that spiritual strength. І в той же Okay, час so- говорить для чого це, щоб вони були свідками. Ну, And Ці сили. also it says that it's for them to be the witnesses of this force, of this power. мгм. okay, say that part again. Witnesses. What? That they are to be the witnesses of this power, of God's power in them. Okay, so what you could ask is, Диви, як би можна було запитати? when Jesus speaks about Коли Ісус говорить those who believe in Him про тих, хто повірять в нього, receiving this, John tells us it's about the Holy Spirit. I'm just generalizing, but да, я просто узагальнюю, да, Іван каже, що це вони отримують Духа Святого. is Jesus referring to specific believers then alive in the Ісус- first century? Ісус говорить про конкретних віруючих, про безпосередньо конкретних віруючих, які, крім всього іншого, були ще й живі в першому столітті в той момент. Or is he speaking of all Чи він believers for all говорить про time? всіх віруючих в усі часи? І дослідити от на рахунок от цього от, якби запитання тему. Так, чи це про тих, хто research the topic actually, in this, in the context of this Yes, question. that would be Так. your guiding question. Це буде таке, знаєш, як провідне запитання, яке тебе проводить через, направляюче запитання. Then you Mhm. could examine what Jesus said about baptism of the Holy Spirit. І потім I'm можна дослідити, подивитися, що Ісус говорив про хрещення Духом Святим. Again, I'm just suggesting some, Диви, я просто якби пропоную general things. якісь такі, Yeah. загальні речі, да? Мгм. And then look at the places where we think the New Testament teaches the baptism of Потім the Holy подивитися. Spirit taking place. На місця в Новому Заповіті, де показано, як, власне, відбувається хрещення Духом Святим. And why it happened in the І first також, century, and does чому it still happen? це відбувалося в першому столітті, і чи досі воно продовжує відбуватися? And you may find you have too much material. Можливо, ти в процесі усвідомиш, що в тебе аж занадто багато матеріалу. Instead of going into great detail, if Замість there's того, too щоб- much, Якщо його сильно багато, то замість того, щоб вдаватися в дуже великі в деталі, щоб не вдаватися, you could do brief ти summaries міг of би, the places where it takes place in the New Testament. ти міг би підбити, привести узагальнюючі висновки про те, про ці місця в Новому
заповіті, в яких воно зустрічається. Does that make sense? Ну, це мені трохи навіть допомогло. Oh, it actually helped me. Okay. By the way, this is, you don't have to do this all by yourself. You can talk about it with each other and with other До речі, це preachers. ж не обов'язково, ви зобов'язані робити це прям сам один. Ви можете між собою розмовляти, поговорити там з іншими проповідниками на цю тему. And this might be a good time to talk about some of the writing process. Я думаю, що зараз доречно поговорити про хоча б дещо, про процес написання. So here's how I recommend you try to begin to write your paper. З чого я порадив би вам почати писати письмову роботу вашу? Some people just sit down and start writing. Деякі люди просто сідають і починають відразу писати. Some people might refer to that as the free-flowing thought process. Дехто називає це процесом вільного руху чи потоку думок, свідомості. Potential problem with that is it's going to be Потенційна just you're going to проблема deal в with цьому one thing всьому. and then jump somewhere else and then come back and then go to another place. Потенційна проблема, яка Not gonna виникає flow з at цього, це те, що ти почнеш думку, потім перескочиш до іншої думки, а потім ще до іншої. В тебе не буде, в тебе якби хід думок, він не буде цілісним. Once you think you have enough research ти- done to at least start, you may continue to do research, but you want to start. Щойно ти почнеш, щойно ти почнеш досліджувати питання, звісно, що ти можеш його продовжувати і далі, але тобі потрібно зрозуміти, що ти почав досліджувати. Це важливо. Take your thesis statement Береш, формуєш своє тезове твердження, and then start thinking about all the different things your research would indicate for major points that should be made. і подивися, на які головні пункти може вказувати твоє тезове твердження. And just start writing them down. Okay, major point Просто one, починай major записувати. point two. Можливо, перший пункт тезового, який розкриває тезове твердження, буде такий-то. Другий пункт, другий розділ, буде такий-то. Don't worry about any kind of order. Just get the thoughts down on paper. Можливо, навіть не в порядковому, якби в порядку, не в організованому порядку. Просто записуєш спочатку думки, якби ці моменти. You're not putting them in the order you're going to write them. You're just getting them on paper that this is a major point I need to make. Не обов'язково це буде, якби в твоїй письмовій роботі такий порядок саме думок, але ти їх собі виписуєш для того, щоб бачити. Trying to think how to illustrate that. Я зараз подумаю, як це краще проілюструвати. If I were to, I would not assign this particular topic, but just for illustration's sake, if I were to have you write a paper, or if I were writing a paper on, was the tomb of Jesus empty on the third day? Наприклад, якби тема, я вигадую тему, не обов'язково я давав би, скоріше за все, я не давав би таку тему, не призначав би до написання, але, наприклад, уявіть собі, що у вас тема, чи була гробниця порожньою на третій день? There are people who say his body is still over there. Є люди, які стверджують, що тіло Ісуса до цих пір там, в тій гробниці. So what evidence is there that the tomb was empty? Яке свідчення, яке підтвердження того, що гробниця була порожня? Well, Чи вона є порожня? just to think about it, От просто подумавши про це,
the Jews have spent almost 2,000 years trying to explain it. Євреї витратили, перший аргумент, євреї витратили 2000 років для того, щоб якось пояснити відсутність тіла. Some people try to say they went to the wrong tomb, but Деякі люди кажуть, що жінки прийшли, ну, що вони прийшли там до, не до тієї могили, яка була порожня. those women wanted to go back and anoint that body properly, and so they knew where it was. Але ті жінки, вони йшли для того, щоб бальзамувати тіло. І вони точно знали, де воно знаходиться. They didn't go to the wrong tomb. Тому вони не могли піти до хибного місця, до іншої гробниці. Let's see, what else? When the Sanhedrin, or when the high priest wanted them to stop preaching it, why didn't he just take them to where the body was if it was still there? Якщо, от коли Синедріон забороняв апостолам навчати, проповідувати, воскреслого Христа, то чому вони їх просто не повели до гробниці, де мало лежати тіло Ісуса? So I probably wouldn't present it in that order, but Ну, I'm just можливо, writing it я down and then need to think Wait. about how to best в organize it. самому, в письмовій роботі я не обов'язково написав би це ось саме в такому порядку, да, цю аргументацію. Але для себе спочатку я б записав би от приблизно якось так, да? And there are some more points we could bring out, but you know, it's not Є, necessary. at є this point. інші моменти, да, є інші там думки там стосовно того, які можна було б додати, але це насправді не принципово зараз. So if I were to arrange that to write my paper, I would have, first of all, the women did not go to the wrong tomb. А от в роботі я написав би спочатку, мабуть, що жінки не могли піти до не тої гробниці. If you bury a loved one, do you know where the body is? Коли ти ховаєш grave is? когось близького, хіба ти не знаєш, де та могила, де ця людина похована? I attended my grandmother's funeral about, nearly 40 years ago now. Я був на похоронах своєї бабусі вже, мабуть, десь 50 чи 40, точно 40 років назад. I know where that grave is. І я знаю, де та могила. And that's after 40 years. They had, А вже this пройшло was 40 3 days. років. А може, А там тільки 3 дні пройшло. може Марії, жінкам сказали, умовно кажучи, номер гробниці 30. Вони прийшли і там на 26-ту подивилися, там був не Ісус. Ні, так вони ж точно знали. Там ще римські солдати сиділи під гробницею. Так що А там звідки вони знали? Вони там були до цього чи як? Римляни? Ну да, вони ж там поставили сторожу. Жінки, звідки Жінки? знали? How could the women know? What if they were told tomb number 30 and they just ended up at tomb number 26? Well, we know they didn't do that because they watched as he was buried. Ми знаємо, що вони бачили, вони були присутні при похованні. And they had every intention of coming back after the Sabbath У to них finish був that anointing. намір після суботи, після того, як субота закінчилася, прийти і його бальзамувати. So I forget now just exactly. I think all the evangelists talk about them watching, at least one of them. По крайній John мірі, says- один з євангелістів, я точно не пам'ятаю, один точно говорить, що жінки були там присутні, що вони бачили, що вони були присутні. John says they were there when he was crucified. Іван каже, що вони були присутні при його розп'ятті. Nicodemus and Joseph got the body Никодим and took it і down. Йосип Ариматейський, вони зняли тіло, Those women no doubt followed and watched. і без сумніву ті жінки йшли за ними і бачили це все. Look at John something. Івана, щось то там. John 19. Івана
19. Let's see. Verse 25 tells us the women who were at the cross. 25-й вірш говорить про жінок, які були біля Христа. Let's see. Then Nicodemus, verse 39, helps to get the body. 39-му вірші сказано, що Никодим допомагає зняти тіло. Okay, so they're present at the crucifixion. Тобто вони присутні при розп'ятті. Now look at Luke chapter 23, verse 55, 54 and 55. Could you say it again? Luke 23, Луки 23, 54 through 56. 53-56. It was a day of preparation. The Sabbath was coming. Це день приготування, бо наставала субота. And so the women who came with him from Galilee followed І жінки, що after, прийшли з ним із Галілеї, вони йшли слідом. and they observed the tomb and how the body was laid. І вони оглянули тіло і бачили, як покладене тіло його. Then they returned and prepared spices and fragrant oil. А потім повернулися, наготували пахощів і мира. And then 24:1, the first day of the week, they went to the tomb. І 24 розділ, перший вірш, що вони пішли до гробу. They didn't get directions to the tomb. They followed and saw where he was buried. Їм не потрібно було казати, де могила. Вони йшли, вони бачили, як він був похований. So I'm sure they could give you the entire route from the cross to the tomb. Я думаю, я впевнений, що вони б точно описали б в деталях дорогу від Христа, від розп'яття до могили, до гробниці. They followed Nicodemus and Joseph as they buried Вони his йшли body. за Никодимом і Йосипом, як ті хоронили тіло. They saw how it was prepared for burial, and they said, "No, this is Вони not бачили, good." бачили, як готували тіло до поховання, і вони вирішили, що так не годиться. It was not proper. We need to go back and finish. Воно Proper burial. неналежне, ми маємо повернутися і довершити. Да? So they knew where the body was buried. Тобто вони знали, де тіло було поховане. You know, they didn't have to ask somebody. They Їм не walked треба there було когось питати. Вони ходили вже туди. and walked back, І вони пішли туди, а потім пішли звідти. and only had a 24-hour approximate pause before they went back to that tomb. І перш ніж вони повернулися до тої гробниці, пройшло максимум 24 години. Well, a little more than that, because it. Ні, правда, більше трохи. Sabbath бо was о over at 6. 6. They went the very next morning. So what was that? Вот, 36 hours? Субота о 6 вечора закінчилася, а вони там вранці. Да? Тобто, скажімо, там 26 годин там, чи скільки. Yeah, my math every once in a while gets a little shaky. So. В мене з математикою, якби, не зовсім добре. So, is that follow-up question? Є запитання якісь вдогонку? Okay, so that would be my first point. Це був би такий перший пункт. Second point would be Другий пункт. when they commanded Peter and John, Коли вони наказали Петру і Івану, and later all the apostles, а згодом і всім іншим апостолам, to stop preaching the resurrection of Jesus, перестати проповідувати Воскресіння Ісусове, if they knew where the body was, якби вони знали, де тіло його, why not simply bring them to the tomb and say, Чому here's б the їх body, просто не stop this привести було resurrection до preaching. гробниці і сказати, ось тіло, яке не воскресло, то може припиняйте вже проповідувати Воскресіння. They didn't do that.
Вони цього не зробили. That would have been the easy way to stop that preaching. Бо це не був би простий, бо це був би, ну, насправді простий спосіб зупинити проповідування. So why didn't they do it? То чому вони цього не зробили? Obvious answer to me is because the body Очевидна was not відповідь для there. мене. Бо тіла там не було. He was resurrected and he ascended, just like Luke records. Бо він воскрес, і він вознісся зовсім так, як, власне, і описує Лука. And the third point would be І the третій Jews have пункт. continued to try and explain an empty tomb for 2,000 years. Юдеї вони продовжували пояснювати, шукати пояснень порожній гробниці впродовж наступних 2000 років. Some evidence for that somewhere between the, I believe, 4th and 6th century AD. І десь приблизно в 4-6 століттях першого тисячоліття Somebody wrote a biography of the life of Jesus. хтось навіть написав біографію життя Ісуса. And I'm not going to pronounce this correctly, probably, but it's something like Toledeth Yeshu is the name of it. Ну, от автор такий, Толедет Єшу. От якось так. Я не впевнений, що я правильно вимовляю. It claims, first of all, Jesus' conception was not miraculous. Там автор претендував на те, що Ісусове зачаття не було чудодійним. Ну, But Mary had a Roman soldier for Але a що lover and convinced Joseph that it was a у miraculous. Марії був коханець, римський солдат, і саме від нього вона зачала цю дитину. His miracles were actually the work of a magician. А чудеса його були скоріше як чудеса, які робить чарівник. And the gardener moved the body so the disciples couldn't steal it. А доглядач кладовища переховав тіло в інше місце, щоб учні Ісусові не могли його викрасти. It was initially an oral biography. Спочатку ось така біографія, вона передавалася, ну, вона була усною. And at some point, I think it's been a while since I've read this material. I А think it потім, was ну, я, somewhere правда, вже between забувся, the бо вже давно читав це, але, здається, десь 8th to 12th century, but don't quote me on that part. Десь між 6 і 8 століттям, але я можу помилятися. It was put into written form. Цю історію записали в письмовому вигляді. You can obtain a copy in English, I know, off the internet. Я знаю, що ви могли б навіть копію цієї книги англійською мовою знайти, ну, точно в інтернеті. And I would assume it's probably available in just about every language where the Jews have been established. So probably Ukrainian and Russian as well. Що ця книга мала би бути перекладена будь-якою мовою, де є, ну, якби юдейський вплив. And in a І book так само written українською about, всі. І книга, there was a book written about the history of the Jews in about Книга 1948. В 1948 році написано про історію юдеїв. This is where I learned to make І good цієї книги notes. я з цією книгою я навчився добре конспектувати. Because I have this book in my library and I cannot find the exact page it's on, but I read it. I know it. I made notes on it. І в мене ця книга в бібліотеці є, я її перечитав, і ну, я собі поробив нотатки. І я знаю, де на якій сторінці деяка інформація. Most Jewish histories will acknowledge Jesus not as Messiah, but as a sage, a teacher. Єврейські історики розглядають Ісуса як не як Месію, але як учителя.
But concerning the empty tomb, this author said, Але I don't know how it became empty. стосовно порожньої гробниці, автор цієї книги вже каже: ну, я не знаю, як вона стала порожньою. But there is this tradition among the Jews that the Але є gardener традиція серед юдеїв, яка твердить, що доглядач кладовища переховав тіло. and he made reference to this document. І він посилається, от, власне, на цей же ж, на ту біографію. Why would the Jews spend Чому almost юдеї 2,000 years майже 2000 років to explain something that did not євреї happen? намагаються пояснити те, чого не сталося? Doesn't make sense, does it? Ну, немає в цьому жодного смислу, так же ж? So, but you see how I didn't have them in that order when I wrote them down. There's just how they came to my mind. Then I organized them in what I think is the logical order to present them in the paper. Ну, дивіться, от я там згадую якісь речі, я їх не обов'язково відразу в хронологічному порядку, ну, якби книги, їх спочатку вкладаю. Я їх просто згадую і собі відмічаю, але потім я їх організовую в певний порядок в своїй письмовій роботі. And I didn't even think about the fact that Mary Magdalene shows up and finds the tomb empty. Да, ще я забувся згадати, що Марія Магдалина приходить і бачить, що гробниця порожня. There are other women who found the tomb empty. Були інші жінки, які також засвідчили, які побачили, що гробниця порожня. Peter and John found the tomb empty. Петро і Іван знайшли гробницю порожньою. Two men on the road to Emmaus said it was empty. Двоє чоловіків по дорозі, які йшли дорогою до Емауса, вони також думали, що гробниця порожня. So now I need to go back and change up my paper a little bit and add these eyewitness testimonies from the first century. І от мені тепер слід повернутися знову до своєї роботи, до письмової, і змінити порядок її, додавши свідоцтва з першого століття про порожню гробницю. And that's the way it works sometimes. When you write, you may find an additional Так воно і piece of працює. information you want to add. Так воно і працює. Коли ти пишеш, інколи в процесі знаходиш ще якісь частини інформації, які ти можеш додати. Questions? Є запитання? Are they so confused they don't know what to ask? Ви настільки заплутані, що ви не знаєте, про що питати? Ви все пояснили так, що все зрозуміло. Немає Good ніяких job explaining, запутувань. No confusion. Okay. I'm a little Добре. confused. Every once in a while we have an extra person popping in. Is that? Я трохи заплутався. У нас час від часу з'являється ще хтось додатковий. I guess it's someone switching from, between devices. Oh, is that what it is? Це хтось, Okay. Дентон I'm not- запитує, що хтось інколи з'являється, хтось якийсь нова людина, типу, з'являється. Так, це вони переключаються між різними пристроями. Це Yeah, I'm я, not trying. я I'm not просто reading був the не names. I вдома. just see another window pop up. So Okay, that's Sasha, because he was away from home, and he was Да, using his... Потім я прийшов, підключився до ноутбука, yeah. а потім в Вікі He was закінчились on his пари, і я headphone. прийшов за комп'ютером. headphone Not a problem. on his smartphone, then he came and Logged on the and was at the computer. Then his Okay. wife was his battery died, and then his wife was done with her classes, and he switched to a computer. Oh, okay. So the wife is in school too? Mm-hmm. Завтра останній екзамен, і вона, якби закінчує. Tomorrow's a final test, and she will be done, actually. Okay. Це в них апологетика зараз, да? Apologetics. Є Вова Песі. What they have. Vova Who's, Pazzi is teaching it. who is teaching? Vova Pazzi. Okay. Okay. All right. Well, so do you see what I mean about taking the research you've done, Ви just розумієте getting тепер, да, those що points down on paper to think about them?
Бачите, що я маю на увазі? Що ви, коли досліджуєте роботу, ви такі моменти ви записуєте для себе на папері. And then when you think you have what you want, as far as І the коли major вам здається, що у points, вас є вже все, що потрібно, да, оці основні моменти, then you think about how is the best way for me to present this material, and then тоді ви put it in задумайтеся, that order. який найкращий спосіб представити, презентувати цю інформацію, і тоді ви вже складаєте його в належному порядку. And you might have several points that you want to combine into one. І можуть бути навіть кілька таких моментів, які ви можете об'єднати в один. For example, I Наприклад, might have put down on my paper, Mary saw an empty tomb. я б, Right. наприклад, додав би такий момент. Марія побачила порожню гробницю. The other women that went to the tomb saw an empty tomb. That could have been two different points. Інші жінки, які прийшли до гробниці, побачили, що вона порожня. Це могли б бути два окремих якби розділи Peter and John чи основних saw моментів. the empty tomb and even entered in to that Петро tomb. і Іван бачили порожню гробницю і навіть заходили в неї. Two men on the road to Emmaus said the women said that tomb was empty, and it got everybody very confused. Двоє чоловіків, які йшли до Емаусу, вони між собою розмовляли, що жінки казали, що гробниця була порожня, і їх це дуже спантеличило. Well, do I want to make each one of those a major point in the paper? Or Чи я буду в своїй письмовій роботі робити кожен з цих моментів окремим ключовим питанням, чи could I say there Чи were я зможу eyewitnesses сказати, who що testified були to the empty tomb? безпосередні свідки, які засвідчували, що вона була порожньою, And then start listing them і просто перерахую їх. under that major point. От як один із основних моментів, які розкривають тему. It just depends on how you want to deal with that material in your paper. Все залежить від того, як ви хочете, як саме ви будете реалізовувати матеріал, який у вас є в цій роботі. Questions? Є запитання? Oh, it's too early for that, Kostya. It's not too early when you didn't have enough sleep. Well, I'm right there with you. Trust me. The bed was too comfortable this morning. I didn't want to get up, but I Oh, did. yeah, it was. And then the Я hunger позіхаю, а said, Дентон каже, щось каже, надто зарано для цього. Каже, воно ніколи не зарано, якщо ти погано виспався. Да, каже, сьогодні вранці ліжко було надто комфортним. Always. It's always too comfortable. let's take about a 10-minute break and then we'll Давайте на 10 resume. хвилин перервемося і потім продовжимо.